Приветствую вас, а точніше здоровенькі були. Дивіться, це відео, повне відео, буде тільки для спонсорів продвинутих. А для вас, якщо ви не спонсор, ну тільки анотація. Так що ставайте спонсори і подивитесь. А поки ви будете думати, ставати чи не ставати, зараз я вам розповім. Ну, от що таке школярство? А, ви думаєте, від слова «школяр» пішов? Ні. А що таке «школяр»? Ну і взагалі, от ви ніколи не задумувались, а як вчать наших дітей? І що треба робити, що не треба робити, щоб, скажімо так, вчили добре? Давайте ще задумаємось, ну ми ж в Європу рухаємося, а як в Європі навчають? Ніколи не цікавилось, ні? Ні, я знаю, що деякі зараз батьки, ну, віддали дітей в європейські школи, кажуть, як незвично. Да, є така ситуація. Хоча звертаю вашу увагу, по різним європейським країнам незвично, а якщо вже в Сполучених Америки, ще більш незвичніше. Тому пропоную вам дійсно таке велике, файне, красиве відео про навчання, школу, ну і взагалі про наше життя. Ну і ще раз повторюю, для спонсорів. А не спонсори, ну вибачайте. Вибачайте, люди добрі, але я вважаю, що якраз оце теж один момент. Треба дітей з самого початку вчити, що, ну де в нас безплатний сир? Да. Тому що, знаєте, от у нас дійсно багато чого в школі вчать, а про безплатний ж сир не вчать. І тоді виникає, як же так, вроді б розумна людина і... Ну як же, на халяву побігла. Ну що, їжа ж халява. От воно і спрацювало. Да. Крім того, ну знову таки ситуація, яка от уже згадую. Буває така ситуація, ну як же, вроді би таке було дитя, така дівчина. А школа, ну таке ж хіття вийшла. Теж. Не так трішечки. Так що, ну все. Хто не спонсори? Вільні. Ви подумайте. А зараз для спонсорів. Ну, перш за все, я розповідав, що таке за школярство, чому так називається. В середні віки, як ви самі розумієте, була проблема з книжками. Ну, їх переписували, коштували, ой, великі гроші. Тому, як тоді навчали? Є одна книжка, є там батюшка, ну, чи тоді ксьонс, в залежності що. Він починає читати, і ну, всі сидять, діти вивчають. Зазубрюють. Ну, тому що, розумієте, яка ситуація? Там дійсно було все, от він прочитав молитву, вони зазубрили. Прочитав, зазубрили. Відповідно, все дуже просто. Якщо дитя чітко зазубрило, а, молодчина, ой, добре. Ну, розумієте, яка ситуація? Для чого треба було, щоб дитя зазубрило? Ну, стане священником, буде там батюшкою, буде ксьонзом. Відповідно, йому треба молитви, ну, як би сказати, читати. А для цього дійсно, ну, щоб вивчили, молодчинка, не вивчили, ну, поганий. Тому що, чесно говоря, як вам сказати, да, вони вчили там їх писати, читати, рахувати, але, ну, от молитва це сама стане. Розумієте? І тоді дійсно, оце ж якраз школяри пішли з цього. Все дуже просто. Вивчив? Добре, не вивчив. Що? Правильно, розгаби. І не знаю, як по-українськи. Напевно, якось по-іншому. І хочу сказати, де ж ті середні віки зараз закінчились? А от школярство залишилось. Ну, ви, напевно, коли вчилися в школі, я думаю, ваші діти зараз вчаться. І ви дивитесь, говорить, ну, дурня якась. Дурня. Ну, класик. Вчителька в класі. Задає завдання. І ну, там піднімає дівчинку, хлопчика, ну там повторить правило чи якусь там, ну щось таке. Я повторяю своїми словами. Так, по суті, все те ж саме. Але вона там, ну, неправильно, сідай, трійка. Стає зубрилка. І отак от чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. П'ятірочка. Дурня, повна дурня. Розумієте, от, я думаю, ви багато разів зустрічали, що оці от зубрилки, ботаніки, які дуже-дуже вели, ну, такі оцінки мали в школі, вони нічого не досягли в житті. Було таке, так, да, чому? А розумієте, яка ситуація? Він зазубрив, вивчив, він, тобто, він робив так, щоб чітко повторити завчителем.
І вчитель оцінював. О, повторився. Молодець. А якщо проявив якусь самостійність, ні, неправильно, ні, це неправильно. Це школярство. Я розумію, що хтось скаже, ну, така от ситуація, ну ви ж бачите, ну я бачу, що це дурня. От дійсно, оце школярство, ну, колись, я говорю, в середні віки це працювало, тому що, ну дійсно, це було дуже принципово, щоб людина чітко повторяла молитву. Тим паче, дійсно, було б не бажано, щоб вона її перекручувала, тому що, ну, щось не те скаже, потім воно піде в люди і почнуть дружати. Хвилиночка, там слово за цим стояло. Це було. А тут, ну, розумієте, ну, ситуація, ну, добре, от дівчинка або хлопчик чітко вивчили правила. Та нафіг. Причому дуже часто вони його зазубрюють, вони не розуміють, про що це. Дуже часто навіть як от, відривок з оповідання, з вірша, от я взагалі не знаю, навіщо ці вірші вчити. Ні, я все розумію. Там, але ж розумієте ситуацію, якщо людині подобається вчити, а якщо людині не подобається, вона зазубрила. А потім, знаєте, таке, оце те, що ой, ми його до культури. Да, знаєте, от культура, там його, слово через слово мат, але в школі він всі вірші розповідав на п'ятірку. Ох, культура, аж страшно. Тобто з ним говорити неможливо, тому що він просто говорить, ну, такою мовою страшенною. Але ж він культура. Ну, це ж така ситуація. А тепер відкриваю вам таємницю. Да. Ні, я в школі ніколи не викладав, зразу, але в інститутах викладав. Ну, те ж саме викладач. Відкриваю страшну таємницю. Страшно. Так от. Ви вчились, ну ви ж знаєте, ви бачили, а я ж бачив з інше. Відкрив самострашенно. Викладачі ледацюї. Чесне слово. Розумієте, така ситуація. От щоб дійсно зробити дуже якісну лекцію, це складно. Я вам зразу говорю. Або навіть підготуватись до року, ну це дуже складно. Мало того, щоб його провести цікаво, ну дивіться, зараз поясню. Коли ти читаєш лекцію, 45 хвилин ніхто слухати не буде. Не працює. Там є нюанси, коли тобі треба, ну, от максимально є такі, тобто тобі треба вставочки робити, ну, презентація дуже добре допомагає. Потім треба, скажімо, такі відступи туди, ну, але не так, щоб потім повернутися, це теж. І, ну, скажімо так, от викладач, який дійсно робить якість, що називається, він стільки втрачає енергії, що жах. Тому от, чому я і пристав до вас, до спонсорства. Дивіться ситуація, от якщо робити якісне, безкоштовне, раз можна, два можна, три вже, починаєш, так зірі. І оце в школі така проблема. Дивіться, просто дуже часто, чому для викладача дуже легко. Взяв кусочок, завдання, зазубрити. Зазубрив, якщо чітко, все. Ну. А от якщо дійсно зробити правильно, щоб оцінити, як дитя думає, ой, ви навіть не уявляєте, як це тяжко. Ну, це багато часу треба тратити. Мало того, якщо в класі там, от якщо в класі, не дай Боже, дійсно 30 дітей, то це жах. 20 – це вже теж багато, страшно. Ви навіть не розумієте, от воно так кажеться, що нема значення. От, ну, в академічній групі 15 дітей повинно бути. Академічні. На практиці буває більше. Буває менше дуже добре. Але я вам говорю, як фахівець, який викладав, який робив. От якщо 15 – уже тяжко, 10 – легше. Ну, не дай Боже, 20. У мене були такі моменти, ну, я ж викладав, ну, що починаю зараз, де я викладав. Ну, десь зараз Гетьмана, університет економічний, Тарас Шевченко, Канадський коледж, потім, знаєте, IBM, тобто, це школа економіки при Могилянці, боже, та тільки не було. І ви що думаєте, там чим-то відрізняється? Ні, там є відрізняється, але... І там ж та ж сама ситуація, що якщо ти хочеш зробити якісну лекцію, ой, як тяжко. А буває ситуація, що ну, тебе навантажують, тобі дають, давай, і ти починаєш робити халтуру. Робив халтуру? Так, да, було, хлопці, ой, було. Ну, знаєте так, в тебе виходить одна, друга,
А там, представляєте, приходиш там 200 чоловік. Це взагалі абсурд. Читати лекцію при 200 чоловік – це абсурд. Півслова, хто сказав, вже все. Тому ти просто так, ти. Те ж саме і коли семінарський. Ну, семінарський, знаєте, об'єднає дві групи. О, і якось так, От ти в школі те ж саме. Те ж саме. Просто виникає проблема, що може вчитель добре, але він раз проведе заняття, два, а третє сили не вистачає. Що ще не вистачає? Ну він, ні, не, навіть не в класі проблема. Ну він дивить, скільки заробляється раз, скільки навантажень. Розумієте, така виходить несвітниця. Виникає запитання, як це виправити. Ну ви вже, мабуть, розумієте, що я вам скажу. Безкоштовний сир, да. Дивіться, на практиці дуже часто, на практиці що відбувається? Дитя ходить в школу, але потім ви наймаєте репетиторів, і дивіться, репетиторів все виходить. Да. Чому? Бо перше, репетитор платять. Це дуже принципово. Ви репетитор платите, є результат. А в школі безкоштовно результат нема. Так працює. Так це працює, розумієте? І дійсно, на сьогоднішній момент виникає така ситуація, що дитя ходить в школу, щоб, ладно, там ще стаміна, а так далі, а якщо ми беремо до уваги класичне, дитя ходить в школу потусуватися. І це теж правильно, особливо малі діти, вони точно соціальна група, і вони дійсно там більш тусуються. Але вимагати від нього якесь знання складно. Тому що, розумієте, я ще раз говорю, що, добре, от ваше дитя зубрилка, це жах, нічого в житті не доб'ється. Просто буде проблема, що він не буде розуміти, як далі. Ваше дитя дійсно має якийсь хиз, щось намагається саме подумати. Ей, вчителька трійки ставить, там двійки, ой, що ж це він там сам, клас-кадр. От ви знаєте, що в математиці бувають випадки, коли один приклад можна розв'язати з іншим. Дійсно, це я ж вже коли таки виріс, зрозумів. А тоді ж дійсно я не розумів. Як так? Все рівно ж відповідь ж вийшла. А двійка, все неправильно. Не розумію, що просто викладачу ліньки було розбиратись, розумієте, так ліньки. Він оце знав, а то нехай йому грець. Ні, я розумію, так легше. Зрозумію. І оце виникає така ситуація. І дійсно виникає така ситуація, що дуже часто ви там ображаєтесь на дитину, ой, погано вчиться. Правильно погано вчиться, тому що її в школі вчителів погано вчить. З самого початку. А чому погано вчить? Тому що він просто приходить, щоб, скажімо так, щоб бути. Не більше. Дійсно в деяких нюансах ви коли дитину відправляєте в школу, ви так, вона там приглянута, але знання, нехай їм грець, не працює. Це факт. Не працює. Тому що буває, появляється якісь там дійсно пару вчителів. Але знову таке яка ситуація. Якщо цей талантливий вчитель, якщо в нього є репетиторство, воно працює. Він там в школі трошки відтарабанив, прийшов, по репетитору, в нього вже появився, інтерес появляється. Дивіться, яка ситуація. Це стосується не мене. Це стосується, скажімо так, мого близького родича одного. Теж така ситуація, що школа вчить, причому боротьби непоганенька, але видно, що знання слабенькі. І тоді дійсно, до репетитора по математиці. Саме цікаво, що цей репетитор ж, і працював в цій школі, щоб ви зрозуміли. І він ще в другому класі. Там ще було. І не сказати, що він там якийсь в гуру, ні. Але репетитор. Зараз трошки не так поступають вищі навчальні заклади, а раніше, ніж були вступні екзамени. Здають вступні екзамени, як ви розумієте, п'ятірок там бі-3. Там четвірки, там троєчки, двоєчки. Дивіться, вступні іспити. І там десь 100, хто писав екзамен, 50 – двійки. Ні, це нормально, а що ви хочете? Чорт знає, що там писав. Двійки, а що? І там трійки, скажімо так, 3-4 п'ятірки, і десь там і 100, десяток четвірки. І людина із глухої провінції, з глухої, завдяки репетиторству впала в ету от. Як ви розумієте, там же ж здавали такі кивляни, хто таки вчились, і хто таки. Така ситуація.
І це да. І ще раз кажу, що дивіться, який момент. Ну, я не можу уявити, як можна навчити дитину безкоштовно. Не можу. Не буває. Розумієте, ну, як би там ви не відносились, тому безкоштовно вона не працює. Тим паче, скільки б не піднімали зарплату, вона маленька. Розумієте, який ще маленький нюанс? Маленький, маленький. Дивіться, я застав людей, вони вже похилого віку були, які, коли були дітьми, застали вчителів з гімназії. От вчителів з гімназії я не застав, а тих застав. І вони мені розказували, ну, неймовірні історії про тих вчителів. Ну, ви ж розумієте, що там залишились деякі, працювали в радянській школі, ну, деяких розстріляли, так, а це, і вони про це розказують, як про диво. Ну, по-перше, уявіть, вчитель в класі, в школі. Мало того, що він знає літературну російську мову. Він ще знає французьку. Уявляєте? Вчитель. Причому читає, да? Ну, реально. Мало того, він ще розбирається, ну, в таких моментах, як там балет, ну, ази, театральний. Розумієте? Вчитель. Не говорячи про те, що, ну, от вони які дива розказували, що, наприклад, вчитель всіх учнів називав на ви. Ну, в гімназії це було прийнято. Ти називали Холопов. А тут ні. І це їх дуже дивувало. Ну, всі ж, а тут так. Да. Крім того, ну, як вони говорять, що він, ну, знаєте, от, сіра маса вчителів, і тут, кажуть, живий грант. Тобто, от, він спілкується, знаєш, ти спілкуєшся, якби, ну, з дуже таким, ну, не знаю, суперпрофесором. Хоча вчитель. А цей, потім вже ж, коли я так що підріс, розібрався. Розумієте, яка ситуація? Вчитель гімназії тоді, він отримав дуже велику зарплату. Ну, по тим міркам. Тобто, він мав навіть прислугу, кучер, кого, тобто, ну, дивіться, щоб ви зрозуміли. У нього зарплата була, ну, скажімо так, 100-120 рублів він отримав. Кухар тоді коштував до 10 рублів. Розумієте? Різницю. І от ця різниця, вона відчувалась. Тоді, да, і дійсно, ну, розумієте, людина от втратила посаду вчителя в гімназії, це була трагедія, ну, а втрата за що? Пить почала там, ну, дозволила там, по відношенню до учня, там, якісь неповагу, там, або ще. І той же самий момент, він, не сказати, від нього відмагали знання. А що зараз? Ну, розумієте, як зараз? Ну, вчитель говорить, ну, що ви від мене хочете? Що ви від мене пристали? Ну, ці копійки ви платите. Ну, я уйду, і хто буде? Ну, тим паче, у нас дійсно яка ситуація, ж ви ж не гірше мене, ну, ще Київ, то ладно. А в провінції яка була ситуація? Говорить, ну, і не подобається, я уйду. А вчитель, директор, да ти що, куди, а кого? Розумієте, в чому дурня в нас з'явилась? Це страшно дурня, страшенно. Ну, от є школа, мало учнів, є чорт знає, які вчителі, вони ні черта не вчать. І директор є, і це воно, ну, як же, ну, хай воно щось там буде, да не буде. Це дурня. Тепер підходимо до самого основного. Як ще реформувати? Ну, ще раз говорю, я працював викладачем, я ж так сказати, ну да, ви скажете, не вчити, не запретю. Для того, щоб дійсно реформувати школу, та й вищий навчальницька, треба ліквідувати Міністерство освіти. Я не жартую. Батьок країн освіти не існує Міністерство освіти. Взагалі. Наприклад, Сполучених Америки таке, Рейган в своє время ліквідував, всі говорили, як же так? От всі проблеми в школі за Міністерства освіти. Міністерство освіти – це, знаєте, такий бюрократичний апарат, який паразитує. Ну, от ви ж розумієте, гроші виділяються на освіту, там. Да, от це якраз. І так як він паразитує, він фактично створює проблеми для тих, хто хоче вчитися. Для вчителів, для всіх. Тому що він бюрократизує до такого рівня. От ви ніколи не задавали запитання, як оцінюється робота вчителя? Ніколи? Ні? Ой, це цікаво. От дивіться ситуація. Вчитель дійсно намагається реально вчити і принципово ставить двійки двієчникам. Принципово двієчник, все не знає. Що називається, якщо дитя вчиться, правильні оцінки і так далі. Що буде? Жах буде. Ну, перше, директор почне говорити, да не треба, ти постав там трійки. Тому що приходить перевіряючий,
Ну що з такого? Ось така низький показник, а там же показники ці рахують, знаєте. І виходить, дурня. Є клас. Да, є діти, які вчать. А є, ну, по аболтус. Аболтус. Ну, йому ставлять трійку, і діти бачать, тетя, стань, якщо не аболтусу трійку ставлять, що ти від мене хочеш? А чого не трійку ставлять? Тому що, ну, не може. Тому що є Міністерство освіти. От, дивіться. А вони як оцінюють, типу? Ну, якість оцінки по середній оцінці. Ну, якщо ви завищуєте оцінки, то виходить. Така дурня. Оце от така дурня, і її не перебити неможливо. Скільки не міняють міністерством, не працює. Обирайте міністерство, спрацює. Ні, я не жартую, абсолютно. Дивіться, в багатьох країнах світу така є система. Там, як правило, школи фінансують місцеві органи влади. Ну, то це... Давайте так. Щось добре, щось погане. Я зразу не говорю, що це ідеально. Хоча, з точки зору здорового глузду, це було правильно. Є місцева влада, місцевий бюджет. За рахунок місцевого бюджету вони утримують школу. Ні, вищі навчальні заклади, це, можуть, вищі. Регіональне, а може дійсно якісь національні. Ну, це от вищі навчальні, там національний університет за рахунок державного бюджету. А просто університет, от в американських фільмах дуже часто регіональний коледж, чуєте. Да, це, ну, якби ще вважається в них там, о, ну, просто регіональний коледж гірше фінансують, і він, звичайно, такий, а от національний, да, там дійсно різниця дуже велика. Фінансування просто неймовірно. А це, в принципі, така система. Ну, тут що вони виходять? Дивіться. Місцева влада більш реально відноситься до грошей. І вона бачить, якщо тут потрібно три школи, три. Але якщо учнів тут немає, немає на три, значить дві. Розумієте? А ото, що... У нас дійсно, в сьогоднішній момент є школи, де більше вчителів, ніж учнів. У нас з великою мукою прийняли закон, згідно якого, якщо в школі менше 10 учнів, тоді його можна закрити. Але ви навіть не уявляєте, що відбувається. В школі дійсно 9 учнів. Директор бере, записує туди свого родича, який не ходить в школу, він зовсім в другому місці живе. Записує, його в очі ніхто не бачить. Але по документам є, ну 11, все, школа є. Дурня! Повна дурня! Ну, там же, ну, і зарплату отримують, вчителі отримують, да. Причому, розумієте, виходить так, вони отримують небагато, але крадуть. Тому що вони ні черта не роблять. Ну, зовсім нічого не роблять. Жахливо. Просто. І отут виходить така ситуація. От, дивіться ще. От у нас оце ж коронавірус, і пішли ці онлайни. Я вам розповідав, що, да, на сьогоднішній момент появились приватні онлайн-школи. І там дійсно... Ну, що вам скажу? Я, звичайно, бачив демо. Ну, всі ж не бачив. Да, дійсно, не заперечу. Ще раз, я демо дивлюсь. Подивлюся. Демо-урок. Шикарно. Шикарно. Ні, я, ви скажете, ну, це ж демо зробив, а остальні через день. Остальні не бачив. Просто боді. Ну, це є справді, справжній урок. Як повів, інтерактивний, так далі, це як потрібно. Але, щоб таке зробити, це дійсно треба, щоб викладач отримав зарплату. Не оці, а реальні. І там дійсно, наскільки я так розумію, що в цих віртуальних школах не дешево, не дешево. Деякі батьки, да. І знову таки ситуація. Одні хвалять, другі ругають. Я ще розумію, за чого. Дивіться. Дійсно, це незвично. Деяким дітям це складно. Не заперечу. Ну, знаєте, оце, о, давайте, давайте. Тому що в майбутньому, от ваші внуки, правнуки, вони будуть дивуватися. А дідусь, а ти що... Ти що, кожен день в школу ходив? А що, ти не мог смартфон взяти? Чи планшет? Ну, я просто, от, я не знаю, що тоді буде. Ну, знаєте, вони будуть дивуватись, навіщо кожен день ходить в школу. Вони просто будуть дивуватись. Ну, я ж, ну, далі запитання. Дідусь, ти динозаврів теж бачив? Ну, так буде. Розумієте? Ну, просто зараз це складно. Але майбутнє, дійсно, за приватними інтерактивними школами. Ну, там теж є над ними Міністерство освіти, зразу говорю, і це створює. І поплюжить, як то говориться. Тому що, розумієте, яка ситуація, а от вони інтерактивні. Кажуться, навіщо їм нагромадження не потрібно паперу. Але,
Міністерство освіти вимагає. І вони там такі, ну, приходиться таке, ну, вони їм треба бібліотека. Бібліотека, ну, паперова. Дурня! Вони там заключають оренду, от у нас це, ну, тобто, розумієте, займається, от, директор замість того, щоб займатися бізнесом, ну, розвивати, він займається аферами. Оце обманює, тому що перевіряючи ж. І оце спросив. Крім того, ну, давайте так, приватні. Ідемо далі. Так, да, дійсно, якщо місцеві органи влади нас трошки перелаштуються, то на що може вийти? Є оце село, місто, і там нормальна місцева влада, там нормальні школи. Так, да, не 3 на 4, одна, але нормально. Тому що ви розумієте, як ситуація, ну, дивіться, от... Утримувати три нереально, одну реально. І так, да, от я розумію, що от тут Київська область, де я знаходжуся, і я можу сказати, у, круто, але дійсно круто. Перемонтували, зробили. Мало того, навіть коли ці були карантини, вони більш-менш відладили. Це правильно. Це спрацює. Якщо місцево. Ну, знов-таки, добрий мер і так далі. Тим паче, що там якраз вирішується це болюче питання. Ой, там в школі просять. Розумієте, така ситуація? Ну, в Європі теж просять. Ну, ой, ну там просто як виходить? Так, да, є школа, її фінансують за рахунок місцевого, але просто місцевий бюджет більше бере податків. Так, не дивитись. Більше з вас податки, податки. Ні, ну там дуже багато податків на нерухомість, і частина грошей йде. Або дійсно буває ситуація, коли там створюється така, якби, попечительська рада, ну, вона збирає гроші, да, вона збирає гроші, якби офіційно, ну, цього не різне. І за рахунок їх утримується школа. Так працює. Не може зібрати гроші? Все. Нема школи. Так вона працює. Якщо так у нас зробити, ну, буде краще. Ні, я не говорю, що воно радикально щось там, але буде краще. Воно дійсно убере школярство. Тоді розумієте, яка ситуація? Тоді дійсно, ну, якби скажемо так, от, ну, от у таких приватних, я розказав, там нема школярства, тому що, ну, ну, директору це не треба. Розумієте? Відповідно, він вимагає від вчителів по-іншому. А якщо так, то й вчителі ну, дивіться, вчителі можуть зробити. Можуть зробити дійсно дуже якісно так далі. Але для цього якийсь інтерес повинен мати. А якщо вони не мають, навіщо? Ну, от, я ж теж хочу, якби, такою створити, ну, а ось получиться така інтерактивно. Ну, понимаєте, можна назвати лікбез, але звучить лікбез, а от вища економічна скорость звучить краще. Щоб дійсно вести нам знання, ну, прості мови розповідати такі, якби, складні речі. Чому б ні? Та, цікаво, ну, дійсно, комусь дуже цікаво. Це дійсно інформація про школярство і про школу. Ну, що ж. Пишіть коментарі, розповідайте мені, як ви вважаєте. Я свою думку висловлю, що тільки так можна дійсно реформувати освіту України. Поки буде Міністерство освіти, нічого не поміняється. Ну, скажімо так, нічого не хочу сказати про цього міністра, не знаю. Але те, що його хлопці крадуть, Боже милості. Ні, розумієте, там вона така вся гадючничка, гадючничка. Це жах. Якщо ви коли-небудь подивитесь звіти, за які гроші купують комп'ютер, роблять ремонти, ну просто жахно. Ну за ці гроші, там, не знаю, можна нову школу побудувати, вони фарбують. Потім за ці гроші, можна не те, що комп'ютер, я не знаю, там, Silicon Valley купують, вони комп'ютер. Тобто, ну, розумієте, і оця система крадіжок, вона як була, так є, і міст поламати не може. Ні, не тому, що він поганий, не може, вона вже відладжена. От уберете міністерство, вона поламає. А ти коли працює? Ну все. До побачення. Пишіть коментарі. До побачення.